новинами з України у студії відкритого новини. І з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Сьогодні вночі Росія вбила у Києві 9-річну дитину, її 33-річну маму та ще одну 34-річну жінку. 12 людей отримали поранення. Під час чергової атаки Росії у столиці пошкоджено медзаклад, дитячий садок, багатоквартирні житлові будинки, автомобілі. Поліцейські разом із іншими екстреними службами продовжують працювати на місцях та документують наслідки чергового нападу держави-терористки. Крім того, поліція Києва відкрила кримінальне провадження через закриття під час тривоги укриття у медзакладі. Ворог запустив на столицю 10 іскандерів. Сили протиповітряної оборони їх збили, але уламки впали в Деснянському районі на людей. Місцеві кажуть, бігли до сховища, але воно виявилося на замку. Я хочу знати, буде хто за це покараний, чого убіжище було відкрите, завжди, а сьогодні закрите. Чого питається, де нам захистити, де наш захист? Скажіть, будь ласка, де наш захист? Що це робиться в нашій країні? Скажіть, будь ласка. Я не знаю, що в мене невісточки немає золотої. Я розумію, що геноцид – це Росія. А що в нас робиться? Ви не знаєте? Що в нас робиться? Де наші бомбоубіжі, що буде нам ховатися з дітками нашими? Сьогодні день дітей. День дітей – це захист дітей. Це захист наших дітей. Скажіть мені, будь ласка. Тривожно і в нашій області. Двоє чоловіків отримали поранення через ворожий обстріл. Росіяни від ранку обстрілюють Нікопольщину. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Спочатку вгатили по Марганецькій громаді. З боку тимчасово окупованого енергодару випустили з важкої артилерії майже два десятки снарядів. За кілька годин армія агресора атакувала Нікополь. Постраждали двоє чоловіків – 50 та 55 років. Їх ушпиталили. Медики оцінюють їх стан – як середньої тяжкості. У місті пошкоджена п'ятиповерхівка, приватний житловий будинок, авто, лінія електропередач та газопровід. Обстеження території продовжується. А вночі окупанти з важкої артилерії вдарили по Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Про це у телеграм-каналі написав голова облради Микола Лукашук. Є пошкодження житлових будинків, зачепило лінію електропередач. Минулося без жертв. На Дніпропетровщині військова контррозвідка та слідчі СБУ затримали на гарячому російського крота у лавах ЗСУ. Він збирав інформацію про західне озброєння, полював на ППО та вище командування Збройних сил. Зловмисником виявився мешканець Бахмута, якого ще до повномасштабного вторгнення завербував представник російського ГРУ. Після початку війни окупантів цікавили наслідки повітряних ударів по рідному місту та координати стратегічних об'єктів. Згодом зрадник отримав завдання переїхати до Дніпропетровщини та мобілізуватися. Після зарахування до однієї з військових частин ЗСУ, ворожий агент збирав інформацію про кількість особового складу та наявне озброєння в підрозділах. Також фігурант передавав агресору інформацію про можливі візити до гарнізону представників вищого командування Збройних сил України. У зв'язку з цим перевіряється інформація щодо можливої підготовки диверсії проти посадовців ЗСУ. Крім того, зловмисник намагався виявити місця базування української системи протиповітряної оборони та новітнього західного озброєння. Під час обшуків у фігуранта виявили два мобільні телефони, один з яких він використовував лише для зв'язку зі своїм куратором з ГРУ. Затриманому повідомили про підозру за статтею «Державна зрада», вчинена в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення. Троє постраждалих та п'ять потрощених автівок – це наслідки аварії, що сталася вчора, 31 травня, о 9 вечора на житломасиві «Перемога-4». За словами очевидців, під час руху на великій швидкості зіткнулись БМВ та Форд. Потім одна з автівок протаранила машини, припарковані поблизу торгового центру. Через аварію постраждали пішохід, який стояв між автівками, водій та пасажир Форда. Усіх ушпиталили. Попередньо встановлено, що водій автомобілю БМВ, рухаючись по проспекту Героїв, скоїв зіткнення з автомобілем Ford Focus. Після зіткнення автомобіль БМВ скоїв зіткнення з припаркованими автомобілями ВАЗ, Volkswagen, Mitsubishi Lancer. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
А на пожежі у Дніпрі постраждала жінка. Займання сталося ввечері 31 травня в багатоповерхівці на вулиці Антоновича в Чечелівському районі. Там горіла квартира на останньому поверсі. Через пожежу в будинку було сильне задимлення. На виклик служба порятунку направила одразу 3 відділення вогнеборців. Прибувши на місце, рятувальники ретельно обстежили дах будинку задля запобігання загоряння елементів покрівлі та горища. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, меблі та балкон квартири. До медиків звернулася 55-річна жінка. Вона скаржилася на запаморочення. Саме вона була власницею квартири, де виникла пожежа. Жінка самостійно вийшла на вулицю до прибуття ДСНС. Полум'я приборкали за півгодини. Було встановлено, що площа пожежі становила 8 квадратних метрів. Було задіяно 15 чоловік особового складу та 4 одиниці техніки. Пожежу локалізовано 19.09. Ліквідовано пожежу 19.14. Загиблих на пожежі немає. Діти перемоги малюють Україну майбутнього. Укрпошта презентувала новий блок марок з нагоди Дня захисту дітей. 1 червня планували урочисте погашення тавра, але його скасували через нічний обстріл Києва, де загинули люди, в тому числі дитина. У новому поштовому випуску 7 дитячих ескізів. Їх обрали з понад 300 творчих робіт, які малеча прислала на конкурс малюнків. Разом із марками Укрпошта презентувала також конверти та картки. Тираж поштового блоку – 135 тисяч екземплярів. Як ви знаєте, сьогодні, на жаль, загинули дітки, тому ми скасували всі урочисті заходи в Києві по запуску марки. Марку можна буде купити від сьогодні в майже усіх наших відділеннях та онлайн. Частину доходу з марки, як ми і планували, ми передамо дитячим будинкам і діткам, які втратили свої родини. Тому чекаємо вас у наших відділеннях. Ну і Русня за це заплатить. Обов'язково переможемо. Дніпро від скіфів до сьогодення. У місті провели чергову безкоштовну екскурсію парком Шевченка, який зберігає багато таємниць. До пішої прогулянки з гідом долучилися як дніпряни, так і гості міста. Охочих, кажуть організатори, як і в попередні рази, було багато. Як пройшла захоплива подорож Дніпром, розкажемо далі. У Дніпрі продовжують знайомити містян та гостей з парком Шевченка. Свіже повітря, цікаві розповіді – і все це абсолютно безкоштовно. Прийшла ближче познайомитися з історією міста, яке її прихистило, і Христина. Вона з родиною переїхала із Краматорська. Ми, на жаль, переселенці, і я вважаю, що дуже важливо дізнаватися про те місце, де ти зараз знаходишся, про її історію, як розпочиналася строїтельство города. Ну, тобто, це дуже цікаво. Екскурсанти прогулялися містом від історичного музею Дмитра Яворницького до Монастирського острова. Як на машині часу перенеслись від скіфських часів, крізь козацьку добу до часів російської окупації, часів Катерини ІІ. Я впевнена, що минуле сьогодення, воно дуже пов'язане, і треба знати свою історію. І щоб розуміти, що сьогодні відбувається, ця війна, треба розуміти, звідки вона почалась? А вона почалась не в 22-му, навіть не в 14-му, а майже 900 років тому. Майже з початку війни проводжу такі волонтерські екскурсії і вже бачу знайомі лиця. І я рада, що я можу їм допомогти трошечки так адаптуватися, звикнути до нашого міста. Екскурсію організували Туристичний інформаційний центр Дніпра та Департамент парків та рекреації. А по завершенні прогулянки кожному учаснику подарували ще й невеличкі сувеніри на згадку. Зібрали ми досить багато і діток, і дорослих. Це така своєрідна терапія для наших містян, для наших тимчасово переміщених осіб. Окрім того, що ми отримуємо цікаву історію про наше місто, ми ще й отримуємо таку своєрідну терапію. Так? І ще, звісно, невеличкі подарунки для наших маленьких дніпрян, а також гостей міста. Всі з логотипом Дніпра. Це олівці, брелки, магніт, а також значок. Такі екскурсії, кажуть у міськраді, дуже запитувані. Охочих дуже багато. Тому вже планують наступні подорожі Дніпром для місцевих жителів та вимушених гостей. Будуть і надалі радувати та дивувати. Це вже третя екскурсія, яка присвячена парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Ще наступна екскурсія, четверта за рахунком, буде проводитися у цьому парку. А вже потім, це така наша маленька таємниця, ми запросимо людей в інші парки і сквери,
сфери, які не менш цікаві з історичної точки зору. За анонсами нових екскурсій слідкуйте на сайті Туристичного інформаційного центру Дніпра. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Далі дивіться в етері прогноз погоди. Більше інформації читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Тримаємося разом. Слава Україні!